Філатова геть! Філатова геть! Під міськрадою пікет, всередині засідання. Знов більш глибоко проаналізований бюджет змінили, трохи технічно. З основного сесійного прийняли звіт про перший квартал 2016-го. Поступило доходу без учету трансферту 828 мільйонів гривень, це 131% плану. За перший квартал порядка 55 мільйонів перевиконання доходної частини в цілому. Це через податок на прибуток фізичних осіб, платежі за землю та єдиний податок. Ще взяли на баланс міста 4 будівлі, де мешкатимуть переселенці. Прийняли рішення про обслуговування парків, затвердили заступників мера і блоком проголосували земельні питання. Багато суперечок викликає проект «Відкритий бюджет», навіть не сформований детально та з вже виділеними коштами. Є пропозиція в провідників, щоб це була певна інтерактивна карта з деталізацією по закладах, по комунальних підприємствах, по їх фінансових планах і фінансових їх оборудках. Опозиційні депутати зауважують, відкритість і контроль можуть бути безкоштовними, якщо всю інформацію просто викладати на сайт. А цей проект з'їдатиме 10 мільйонів щороку. Та їх не почули. Ще багато питань до проекту «Інфорада», який уже прийняли, і куратором якого буде секретар В'ячеслав Мішалов. Здається, уніфіковане підприємство, яке може бути продакшн-студією, яке може навчати культурі, напечатать пару рекламных буклетов не только депутатам, но и всему городу, обучить спортивной секции и в итоге отправить за границу. Та незважаючи на розмитість рамок, прийнято. Далі опозиційні депутати мали необачність спитати в заступника мера про титульні списки на капітальний та поточний ремонт, які назвали складеними та опублікованими ще на минулих засіданнях, і у програму, по яких тепер вносять зміни. За які ви збираєтесь вносити змінення в титульні списки? Можна узнати вас? Вы послушайте, ну вы же не в Кривом Роге, ведите себя прилично. Так, пожалуйста, коллеги, пожалуйста, пожалуйста, я вас прошу, пожалуйста, ответьте на вопрос, когда будут опубликованы титульные списки. Насколько мне известно, они были опубликованы. Совершенно верно. Управление дает четкую информацию, что титульных списков, они не то чтобы не опубликованы, они даже не готовы и находятся еще на рассмотрении. Успокойтесь. А далі мер чесно відповідає, чому все так. Цитата мера Рудьярда Кіплінга. На вас каждый вопрос у нас есть свой ответ. У нас есть пулемет, а у вас его нет. Ставим вопрос на голосование. Наостанок феєрічна історія про контрольну комісію. Що її треба створити, позакоаліційні депутати кричать з першої сесії. Колізія у тому, що для прийняття такого рішення достатньо третини голосів. Тому його не виносили так довго. А сьогодні озвучили навіть два проекти. Катерини Збарської той самий, що вже багато місяців відкладали, та В'ячеслава Мішалова з такими ж функціями та іншим складом людей. Контрольна комісія в той редакції, яку її подав Мішалов, не буде являтися контрольною, тому що руководитель цієї комісії їх однопартієць. Однопартієць глави бюджетної комісії. Потім цікавіше. На голосування винесли обидва проекти. Першим – Катерини Збарської, депутата від Громсили. Рішення за 23 не пройшло. Ставимо на голосування проект рішення. Чого вдруг? Нічого, читайте регламент. Голосуємо за рішення, предложене Мішаловим. Рішення прийнято за 3-4. Коаліційні депутати швидко зорієнтувалися. У нас є два альтернативні проєкти, і ми прийняли рішення підтримати проєкт Мішалова. І далі ми повинні проголосувати за саме рішення. Тому ми підтримали проєкт Мішалова. Борис Альбертович, поставте ще раз, для того, щоб ми прийняли вже рішення. І ще раз. Таким чином, першим рішенням нібито лише обирали проект, тому потрібна була більшість. А другим уже підтримували. Один – обраний – Мішалова. Номінально все за законом. І контрольна комісія є з такими ж членами, яких вона має контролювати. Спасибо. Вопрос прийняти. Вопрос. Галина Варова, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.